Сам музей відкритий був у 1869 році. О, як гарно. Так, так, так. Ти такий веселий. Повернемося до музею. Як я вже сказала, музей відкритий був у 1869 році. Музей гігантський. В ньому представлено експонати з цілого світу, діарами савців з Азії, Африки, Північної Америки, величезна колекція динозаврів, коридор еволюції людини розумної. Що ще? Велика бібліотека, яка налічує понад 450 тисяч екземплярів книг. Ну, колись я зайду всередину і познімаю вам всередині, який він, цей музей. Найбільший природознавчий музей в світі. О, ще забула вам сказати, є планетарій, але планетарій розміщений з іншого боку. Через дорогу центральний парк, Центропарк. Район досить дорогий, елітний. Ну, тут багато туристів. Зараз я таку картинку. Зараз я вам покажу планетарій. О, ці чудові дерева, платани. Вже з них кора облізла. Стоять рівненько. Хто зголоднів, може перекусити. Ось з того боку ліворуч є планетарій, там менше людей. Обіцяю вам обов'язково якось знайти час і відвідати цей музей. Ой, білочка. Давайте подивимося на білочку, як вона тут крутиться в травичці. О, як вона стрибає. Ой, як тут добре. Так, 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 так. Якась в неї хвостик такий облізлий. Ну, літо. На зиму хвостик стане пухнастіший. Шукає горішки. Йдемо далі. Он там зараз я вам покажу купол планетарія. А вон там за склом він. Зараз я вам покажу. На кожному кроці можна перекусити. Хто зголоднів, будь ласка. Вулична їжа. Саме основне з собою мати багато води. Вода, вода, вода. Спекотно, хочеться дуже пити. Ось там за деревами той планетарій. Ну, зараз я спущуся вниз спеціально і вам покажу. Елітні будинки, елітний район, досить дорогі. Щоб купити таку квартиру в такому будинку, потрібні чималі кошти. Від 3 мільйонів доларів, мабуть. Ось так. Ой, який гарний цвітник. Ой, яка красота. І трояндочки. І якийсь камиш. А ось там знаходиться планетарій. Зараз я вам покажу. Ближче. Ось. Там купол під шклом. Тема космос.
підписуйтесь на мій канал, пишіть коменти, ставте лайки. Рада всім.